Вибиті шибки у будинках, пошкоджені дахи, паркани та автівки. Російські військові обстріляли дачні кооперативи у передмісті Запоріжжя ввечері 16 квітня. Переселенець з Херсонщини Микола Іванів розповідає, під час обстрілу був у будинку з дружиною та тещою. Ми як почули це, попадали прямо на підлогу, прямо в хаті. І зразу були такі добрі гучні, а потім прямо посипалося, як град. Сильно пошкоджень у нас немає, десь під навісом там два вікна вибило, а так і автомобіль. Вікна заклеюю, бо треба ж поїхати шукати вікна. Так що, чим заклеюєте? Скотчем. Ось скотчем заклею. У дворі Миколи Родіна воронки від снарядів, а в будинку чоловіка – діра. Вчора ж Пасха була, оце не ж поздоровили так з Пасхою. Ну, ото, мабуть, що пішов до друзів, і так би, і в кімнату попала, і там пробила. І чули, що воно бахало, але було вже темно, тому ми не приходили, а сьогодні приїхали і оце побачили. Дах пошкоджено, угол дома, двері пробили наскрізь, ну і допоміжні пристройки теж пробили. Плівкою то закрити можна і треба закрити, бо якщо дощ піде, то щоб спасти, а потім поступово будемо вже відновлювати. Десь о 10:30 я була вдома, сиділа на другому поверсі біля вікна. Був вибух сильний, там іскри ще видно було якісь перед окном. Ну, трішки було видно, не дуже. Потім ще світло вимкнули. Там трясся. Це тряслося. Загалом російські військові обстріляли касетними боєприпасами три дачних кооперативи, каже голова одного з них Максим Руденко. Частично світло перебувало, проведе, ну все зробимо. Інтернет повреділо, всі провода пообірвало. Пошкоджено у нас 5 будинків. А які саме пошкодження? Різні пошкодження. Вибиті вікна, вибиті криші побиті, час будівель пострадало. Будемо все думати, як це все порішати. Я думаю, будемо допомагати друг другу. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.